Юні журналісти з перших кроків у професії прагнуть зрозуміти, як працює телебачення. У період літніх канікул студія ТВА традиційно набуває нового статусу – екскурсійної бази для школярів, майбутніх журналістів. Щоб допомогти дітям зорієнтуватися у цифровому світі, телеканал ТВА продемонстрував, як створюється медійний контент. Всі деталі – далі у випуску. Такі юні, а вже цікавляться журналістикою. Телеканал ТВА відкрив свої двері для майбутніх медійників, показуючи, як все працює за лаштунками телебачення. Сьогодні вони мали унікальну можливість побачити телевізійну кухню зсередини. Екскурсія розпочалася з ньюзруму. Тут вони побачили, як наші журналісти працюють над створенням новинних сюжетів. Кожного дня команда ТВА проводить наради, де обговорюють головні теми дня, розподіляють завдання і визначають пріоритети. Після цього група перейшла до студії новин. Там вони побачили, як ведучі готуються до ефіру, мали змогу поставити запитання про те, як створюється сценарій новин, як проходить підготовка до ефіру і як долаються технічні складнощі. Також гуртківцям показали апаратну кімнату, де стежать за якістю сигналу, координують роботу камер та звуку, тобто дали можливість зрозуміти, наскільки важлива командна робота і як багато людей залучено до створення одного випуску новин. Керівниця медіагуртка «Промедіа» наголосила, що головне завдання цієї екскурсії – показати студентам, що таке картинка в телевізорі, що це складний механізм, який на кожному етапі вимагає уважності, оперативності, креативності та високого рівня професіоналізму. Пані Лілія каже, що й сама в захваті від побаченого. В сучасному світі телебачення відіграє важливу роль. Воно виконує дуже важливу функцію, так, інформує людей про новини, про важливі події. Нам дуже все сподобалося, масштаби вражають, все дуже класно, стильно. Ну, перше, на що ми звернули увагу, це, звичайно, дизайн студії. Ну, все дуже красиво, стильно, сучасно. Самі ж вихованці медіагуртка розповіли, що раді отримати можливість побувати на каналі та спробувати себе в новому амплуа. Вони кажуть, що тепер без вагань прагнуть розвиватися далі, щоб у майбутньому таки працювати в медіа. Мені взагалі дуже цікаво взагалі подивитися, як працює телебачення, як все відбувається зсередини. І, звичайно ж, ну, вперше, коли я зайшла, мені дуже сподобалося така дуже класна атмосфера, і ну, мені тут подобається, тут так комфортно. Я хотіла прийти, я хотіла побачити, як все влаштовано, де стоять камери, де суфлери, як це все відбувається. Мені дуже сподобається, тому що реально атмосферна студія, дуже класна. Телеканал ТВА щиро вірить у потенційних колег та радо підтримує їх прагнення до професійного становлення. Діана Добинда, «Теми дня», ТВА.